Що я на співбесіді був, тут питань навіть немає. Мені поставили ряд завдань, які я повинен до себе виконати. В першу чергу це виконання, щоб люди працювали належним чином. Все більше нічого. А ви знаєте, я можу відповісти на те, що... Для того, щоб виконувати ці завдання, ви маєте вже бути на посаді перебувати, навіть і виконуючи обов'язки, правильно? Звісно, хто ж я таким? Ага, тобто ви вже виконуєте обов'язки? Я не знаю цього. Мені що представляли особовно, я цього не знаю. Повинна підписатися під наказом, що я приступив до обов'язків, за що відповідаю. Я цього не підписався, нічого не знаю. А ви кажете, що вас запросили сьогодні от на нараду. Я, чесно говоря, кажуть, що вас, міністр каже, ніхто не запрошував і не знає, чого ви прийшли. І начальник, виконуючий обов'язки нині начальника ОМВС, теж не знає, чого ви прийшли. Всі не знаєте, ви кажете, вас запросили. А чого ж мене не пускали? Кажуть, вас запросили. Ніхто не знає, чого ви прийшли, а вас запросили. А може, мене гарна дівчина запросила або жіночка. Тут? Для чого ні? То у вас міліціонерка якась запросила? Да, або ж міліціонер хороший. Ага. А хто? А зустріч з особовим складом оце от? Ні, я хочу, чесно говоря, давайте не будемо жартувати, тому що все набагато серйозніше. Ага. Був дзвінок від цього, з прийомного міністра, щоб я був сьогодні на 10-й годин тут. Чого? Яка причина? Ви мені не пояснили. Каже, вам прийдуть, пояснюю. Мені ніхто нічого не пояснив. Ви мене зустріли. Ви так і не дізналися? Дякую вам, я вже на вулиці. Ага. А були з особовим складом зустрічалися? Я з особовим складом як? Вони виходили з наради, ага. Я попросив їх сам, щоб вони повернулися і показати, що я є. Я хотів би побачити їх очі, я пояснив, що я їм сказав, що ребята, ви не вірите в те, що там розказали, що на якісь наколінниці. Ви на сьогоднішній день еліта, і я повинен на вас, ви мені повинні допомагати, якщо це буде добре. В іншому випадку тут мені нема що робити. Зрозуміло, а в якості кого ви зустрічалися? Як приватна особа. Цікаво, якось виходить. Вам дзвонили з приймальні, заступник міністра не знає, що вам дзвонили з приймальні. Значить, він в курсі тоді. Це до нього питання. Дякую вам. Дякую.